Будівництво ЦНАПу у Мукачеві розпочалося ще у 2016 році. Тоді з різних причин об'єкт так і не здали вчасно. І терміни здачі переносили кілька разів на рік. І от на дворі 2020 рік, а оновленої будівлі так і немає. Цей об'єкт був розпочатий десь в кінці 2016 року і на кінець 2018 він був, мав бути закінчений і введений в експлуатацію. На жаль, 4 раз зривався умови договору, 4 раз подавалися в суд. Чим завершилися судові баталії між замовником та недобросовісним підрядником, наразі невідомо. Які результати судових баталій, що проводилися із заказчиком в особі відділу комунального будівництва та виконавця в особі Львовського товариства «Шлях», тому що невиконання договірних умов тягли за собою як фінансові, так і дисциплінарну відповідальність. Цього ми не чули і не знаємо. У кінці літа був проведений тендер і було обрано переможця, який, власне, продовжив ремонтні роботи у будівлі. В кінці літа був визначений переможець і затверджено бюджетних коштів, підписано договір на суму 9 мільйонів. Я не розумію, чому, використавши в межах 30 мільйонів за попередній період на будівництво, сьогодні ще потребує цей об'єкт використання бюджетних коштів в межах 9 мільйонів. Цікавою є і та деталь, що у тендері заявлено не будівництво об'єкту або завершення будівництва, а реконструкція будівлі. На жаль, у тендері заявлено не будівництво або закінчення будівництва цього об'єкту, а реконструкція. Я не розумію, ще не добудовано, а вже реконструюється. Тобто це теж питання, і я думаю, на це питання повинні відповісти ця виконавча влада, яка сьогодні затверджена цією сесією. На останній сесії міської ради минулої каденції міський голова Андрій Балога стверджував, що ЦНАП буде готовий до 25 жовтня. Проте наразі там і досі тривають ремонтні роботи. Тож, коли все ж можна сподіватись на відкриття славнозвісного ЦНАПу, питання відкрите. З власних джерел нам стало відомо, що невчасне відкриття центру може повернутись навіть міжнародним скандалом. Адже міжнародні партнери повинні здійснити поставки меблів, а в разі неготовності споруди поставки можуть зірватися. Зараз у владі звітують, ще трохи і ЦНАП запрацює. Тож, чи знову не буде так, що назвуть чергову дату, потім знову перекладуть, мовляв, потрібно ще трохи часу, а потім виявиться, що треба ще трохи грошей, адже, умовно кажучи, забули включити у кошторис опалення чи, скажімо, інші важливі речі. Це так, припущення, ми нічого не стверджуємо.